Це будинок за адресою вулиця Українська, 37 у Запоріжжі. За словами місцевих мешканців, 2 роки тому їх будинок передали в управління керуючій компанії «Місто для людей». Протягом цього терміну жодних робіт компанія не виконує, каже голова будинкового комітету Ія Ланіна. За її словами, наприкінці січня відбулися загальнобудинкові збори, під час яких більшість мешканців висловили невдоволення якістю виконання та надання керуючої компанії послуг. Тому вирішили розірвати з нею договір. Тоді ж жителі подали відповідну заяву до керуючої компанії, додали списки мешканців. Чому ми, як мешканці, і кожного місяця сплачуємо за утримання будинку? І ми сидимо і ждемо чогось. 31 січня ми надали такі документи, ми зібрали, написали протокол, подали заяву, відвезли прямо в цю компанію. І чекали рівно 2 місяці. Ми думали, що вони якось хоча б у цій ситуації зможуть виконати свої повноваження. Але цього не сталося, і 1 квітня нас ніхто не передав. Тому ми звернулися спочатку в кол-центр до них, щоб вони там надали якісь нам відповідь якусь. Ніякої ми відповіді не отримали. Була тільки такий привід з того, що карантин, керуюча компанія не працює і займатися цими документами нікому. Ми прийняли рішення від цієї управляючої компанії. Ми вирішили піти від цієї керуючої компанії «Місто для людей». Вони свої обов'язки виконують дуже погано. У нас 1,5 місяці протікали труби опалення. Ми за лютий з цієї причини оплатили вдвічі більше, тому що лічильник рахував кубометри як належить. Ми все зробили за законом. За 2 місяці попередили керуючу компанію, здали всі документи. Вичекали ці 2 місяці за законодавством. Досі жодного рішення не прийнято. Будинок побудований у 1979 році і нині має велику кількість проблем з комунікаціями, каже Ія Ланіна. У нас тече каналізація, ми придбали за свої кошти насос, ходимо самі його включаємо, ходимо, качаємо воду. То першочергове – це відремонтувати усі мережі, які у нас в підвалі. Це гаряче водопостачання, холодне водопостачання, каналізація і опалення. Труби, вони всі гнилі, тому що там просто хомути і просто стоять чопи, які, на що вони там спромоглися, і то після великих скандалів. А на цих кадрах електрощитова. За словами мешканців, нині вона знаходиться в аварійному стані, обладнана з дня здачі в експлуатацію будинку у 1979 році. Оце наша головна артерія будинку, це наша щитова. У нас в будинку електричне, у нас газу немає, у нас електрика. Тому у нас і плитки електричні, ми боїмося кожного разу, якщо нас затоплює наш підвал, то ми боїмося залишитись без світла. У нас такі ситуації були і неодноразово. І тому ми на сьогоднішній день, це теж велика проблема, її треба міняти, замінювати тут всі деталі. Дом стоїть вниз к Дніпру. Будинок стоїть вниз до Дніпра, і там йде каналізаційний стік. І ось коли воно все прорвало і текло через стіну, от все. І це сюди витікало. Тому поставили оце хоч якийсь захист, щоб на щитову не потрапляло. Після завершення карантину всі будинки отримують технічну документацію у повному обсязі. Нині це виконати технічно неможливо. Про це у коментарі кореспондентам Суспільного повідомив генеральний директор керуючої компанії «Місто для людей» Сергій Третенко. Наразі керівництво компанії, тобто весь офіс, знаходиться на карантині та працює дистанційно. І передати документи компаніям чи розібратись з листами просто немає кому. Тобто зараз працює лише аварійна служба, котра виконує заявки аварійні, технічне обслуговування будинків, а також працює вся система клінінгу у посиленому режимі. Тобто обробляє будинки, дезінфікують і продовжують прибирання прибудинкової території. Але і юристів та виробничо-технічного відділу в офісі немає, як і мене. Тому передати документи чи відповісти неможливо. Конкретно я не знаю, не можу зараз сказати, у мене немає бази перед очима, чи були якісь незакриті заявки з Української 37. За словами адвоката Дмитра Гладкого, взаємовідносини між мешканцями будинку та керуючою компанією регулюються Цивільним кодексом України, а також Законом України про житлово-комунальні послуги. А закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку передбачає можливість змінити управителя, повідомивши такого письмово за 2 місяці і обрати іншу компанію. Що дуже важливо, чого почати, це офіційно.
дійсно паперовому вигляді, і навіть зараз це 100%, а в інші часи або ж через канцелярію управителя, зараз через Укрпошту зареєструвати всі ці претензії, всі ці повідомлення. І дуже важливо, щоб це було здійснено в установлений законом строк, тобто не менше, ніж за 2 місяці. Юридичні дії, які мають правові наслідки у вигляді розірвання договору, вони не передбачають приймання відвідувачів, тому я не бачу тут будь-яких заборон взагалі цього приводу, бо ті види діяльності, види бізнесу, які пов'язані з прийманням відвідувачів, вони наразі на карантинних обмеженнях. Тому вважаю, що така відповідь не є мотивованою саме з приводу розірвання. За словами адвоката, у ситуації мешканців будинку за адресою вулиця Українська, 37, значення має саме дата надсилання ними заяви щодо розірвання договору. Анастасія Шевченко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.